Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. У ці хвилини протоколи із мокрими печатками до Центральної виборчої комісії передали представники окружної комісії номер 163 з Тернополя, повідомив її голова Юрій Гумен. Також сьогодні здали протоколи із 166-ї окружної комісії, що з центром в Теребовлі, повідомив голова Михайло Пласконь. На відео Михайло Пласконь зачитує результати голосування парламентських виборів в окрузі. Там проголосували понад 90 тисяч виборців. З трьох інших ОВК Тернопільщини протоколи здали в середу, 24 липня. Нагадаю, у вівторок, 23 липня, члени Центральної виборчої комісії 100% опрацювали електронні протоколи у всіх п'яти округах Тернопільщини. Про це нам повідомив прес-секретар Центральної виборчої комісії Костянтин Хівренко. За його словами, сьогодні Центр виборчком опрацював 100% електронних протоколів у 199 округах, які діють в Україні. Результати голосування за партії такі. «Слуга народу» набирає 43,16%, «Опозиційна платформа «Форма за життя» – 13,5%, «Батьківщина» – 8,18%, партія «Європейська солідарність» – 8,10% і партія «Голос» – 5,82%. Відповідно, місця у парламенті розподіляються так. 225 депутатів обрані за списком партії, з них 124 місця від партії «Слуга народу». 199 депутатів обрані за мажоритарним списком, 6 депутатів Верховної Ради буде з Тернопільщини. Від партії «Слуга народу» прийшла Людмила Марченко, яка 62-га у списку. За мажоритарною системою обрали по 163-му округу, що з центром в Тернополі, Андрія Богданця. Він безпартійний, висунутий партією «Слуга народу». У 164-му окрузі з центром Узбережжя обрали Ігоря Васильєва. Він теж безпартійний, висунутий партією «Слуга народу». У 165-му окрузі з центром в Теребовлі переміг самовисуванець Іван Чайківський. У 166-му – самовисуванець Микола Люшняк. І у 167-му переміг безпартійний Володимир Гевко, висунутий партією «Слуга народу». Перший день міжнародного музичного фестивалю «Файне місто» розпочався в Тернополі. Сьогодні будуть задіяні усі 7 сцен заходу, повідомив співорганізатор Максим Черкашин. За його словами, від 17-ї години до опівночі на сценах виступатимуть музичні гурти різних жанрів. Це рок-виконавці, поп-гурти, діджеї та кавер-групи. Відрізняємось від попередніх років тим, що в нас є дуже акцентована соціальна складова. Позаду мене ви можете бачити центр науки, ви можете бачити Global Village. Це таке величезне селище культур. Цього року в нас є ціла алея громадських організацій, є в нас психологічні ігри. Тобто ми наповнили дуже великою складовою соціальною. У нас не лише музика, не лише класна кухня всіх народів світу, не лише гарячі душі, тобто повна інфраструктура, а справді місто в місті. Є все для того, щоб гарно відпочити, гарно провести час. У кожному заході є недоліки, особливо такого масштабу. Але ми намагаємося їх одразу вирішити, якщо такі трапляються, і слухати наших гостей, тому що вони дають найкращий зворотній зв'язок. І більше про перший день фестивалю дивіться у підсумковому випуску новини 19-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Тим часом у ці хвилини в Луцьку на чемпіонаті України з легкої атлетики тернопільські спортсмени Олександр Шелівський та Іван Панасюк беруть участь у метанні диска. У вечірній програмі змагань сьогодні біг на 800 метрів, потрійний стрибок, метання диска і стрибки у висоту. Про це повідомила тренерка тернополян Ольга Стефанишин. За її словами, вчора у тернополян були такі результати. Олександр Шелівський серед молоді здобув другий результат зі штовхання ядра на 16 метрів 96 сантиметрів. Також срібну нагороду серед молоді отримав Владислав Кравчук з бігу на 3 тисячі метрів з перешкодами. Цю дистанцію він подолав за 9 хвилин 27 секунд. Сергій Крук серед дорослих – четвертий зі стрибків у довжину. Його результат – 7 метрів 25 сантиметрів. Руслан Даньків став шостим у бігу на 1,5 тисячі метрів. Його результат – 3 хвилини 54 секунди. І Руселіна Поворознюк посіла друге місце зі спортивної ходьби. Дівчина прийшла 5 кілометрів за 2 хвилини 58 секунд. Чемпіонат України з легкої атлетики розпочався в Луцьку вчора. Там змагаються команди з усіх областей. Всього це 460 учасників – 240 дівчат і 220 хлопців, дорослі і молодь. З Тернополя в змаганнях беруть участь 10 спортсменів. Сьогодні завершальний день чемпіонату, повідомила тренерка тернополян Ольга Стефанишин.
Двоє велосипедистів – Юрій Щербань та Артем Авдолян – сьогодні змагалися у груповій гонці чемпіонату України на 100 кілометрів серед юніорів на Вінниччині. Дистанцію вони проїхали за 2 години 13 хвилин, повідомила суддя змагань Галина Федорович. За її словами, завтра спортсмени у груповій гонці долатимуть дистанцію 125 кілометрів, після чого за результатами 3 перегонів судді визначатимуть переможців відкритого чемпіонату України з велосипедного спорту на шосе. Нагадаю, змагання стартували вчора з індивідуальної гонки на дистанції 15 кілометрів. Юрій Щербань серед 54 учасників приїхав 14-тим, Артем Авдолян – 34-тим. Загалом у чемпіонаті України беруть участь 140 спортсменів. Змагаються вони у 4 категоріях – чоловіки, жінки, юніори і юніорки. Триватимуть велоперегони до 28 липня, повідомив організатор змагань Костянтин Пастернак. І сьогодні о 18 годині за київським часом команда «Тернопіль» педуніверситет зіграє з турецькою командою у півфіналі Чемпіонату Європи з футболу серед студентських команд. Змагання відбуваються у столиці Іспанії, в Мадриді. Вчора у заключному поєдинку групового етапу тернопільські футболісти з рахунком 2-0 перемогли команду з Норвегії. Повідомив тренер тернополян Василь Івегеж, за його словами, 2 голи у ворота суперників забив нападник Ігор Гатала. Крім цього, у груповому етапі тернополяни здобули ще 2 перемоги. З рахунком 2-1 вони перемогли іспанську команду і з рахунком 2-0 студентів з Нідерландів. Також ще один матч з командою Інституту технологій Карлсруе з Німеччини вони зіграли в нічию. Рахунок цього матчу 1-1. Цьогоріч у чемпіонаті Європи беруть участь 20 студентських команд. Триватиме він до 27 липня. І на цьому у мене все. Більше інформації про події в області дивіться у підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.